Миколаївські депутати стурбовані арештом заводу «Океан» та звертаються до президента України. Перша персональна виставка художниці Лесі Сайковської. Дивіться далі. Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Депутати Миколаївської міської ради звертаються до президента України Володимира Зеленського з проханням взяти під особистий контроль ситуацію щодо арешту майнового комплексу суднобудівного заводу «Океан». Таке рішення прийняли вчора, 6 лютого, під час 56-ї сесії міськради. Власник Василь Капацина говорить, через арешт завод «Океан» може остаточно припинити свою діяльність, а 700 людей залишиться без роботи. Шість європейських контрактів. В грудні ми підняли українські і голландські прапори, зіграли гімни, заклали перших дві баржі. Маленькі по 440 тонн, але це початок. Сьогодні ми вийшли на співпрацю з державним концерном в Італії. На жаль, репутації славного імені «Океан» завдано удару, що поставило під сумнів існування в перспективі. Ніхто не буде мати справу з підприємством з кримінальною історією. Депутат Миколаївської міської ради В'ячеслав Апанасенко запропонував влаштувати безстрокову акцію протесту в Києві. Ініціювати, якщо потрібно буде, дострокову акцію під адміністрацію президента, під адміністрацію нашого прем'єр-міністра, генерального прокурора, залучити всіх депутатів обласної, міської та народних депутатів України від Миколаєва, які підтримують наших жителів, які працюють на заводі. 43 депутати, 46 проголосували за прийняття звернення до президента України. Ніна Буллах, Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 13 січня Печерський районний суд Києва за клопотанням Генпрокуратури наклав арешт на майновий комплекс Миколаївського суднобудівного заводу «Океан». Як повідомляла прес-служба Офісу Генерального прокурора, таке рішення було прийнято в рамках кримінального провадження за фактом доведення до банкрутства та незаконного заволодіння майном підприємства. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилась перша персональна виставка художниці Лесі Сайковської. Майстриня презентувала 25 авторських пано, прикрашених петриківським розписом. Серед представлених робіт одну майстриня виокремлює. Квіти на жовтому фоні створюють особливий настрій, говорить Леся Сайковська. Оці блакитні квіти, чомусь вона, коли я її написала, вона мені сподобалась, вона така літня, така... Навіть незважаючи на те, що там коричнева фарба присутня, але оця така спека літня, все одно мені дуже подобається. І коли я її бачу, мені якось приємно стає, що невже це я намалювала. Петриківським розписом майстриня займається близько 20 років. Опановувати основи декоративного розпису почала у 10-річному віці. Говорить, займаючись петриківським розписом, відпочиває. Я відчуваю спокій, внутрішній такий. Тобто, коли я розписую, я заспокоююсь і поринаю в якийсь світ кольорів, квітів, птахів, метеликів. З 2018 року Леся Сайковська є майстриною обласного народного творчого об'єднання «Прибуччя». Майстриня багато разів приймала участь уже в наших заходах, але персональну виставку вона робить вперше. І вона війде в цикл «Нові імена Миколаївщини», який буде стартувати в 2021 році. Тому я думаю, що цей унікальний елемент, який у нас є теж на Миколаївщині, ми здивуємо всіх. Стефанія Чаплигіна – колишня учениця Лесі Сайковської. Зараз дівчина викладає декоративно-житкове мистецтво дітям. Каже, своїми знаннями завдячує вчительці. Вона мене навчила саме петриківському розпису і взагалі відкрила для мене світ мистецтва. Багато років я в неї навчалась, після чого почала навчатися в коледжі культури і мистецтв і продовжила. Зараз працюю вчителем, керівником дитячих гуртків. Розглядає картини Тетяна Воронцова. Каже, подобається кольори та витонченість робіт. Мені взагалі сподобались картини і ручна робота. Наприклад, тим, що цікаво для майстрині – це розписи на тканині, на речах. Це дуже актуально на сьогоднішній день і саме це мені більше сподобалось. Для всіх охочих влаштували майстер-клас петриківського розпису. Виставка в музеї триватиме до 31 березня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цю хвилину це вся інформація. Зустрінемось о 8:30. Тетяна, вам слово.